Коньяк, а знати слова в тобі. Я пропоную ще раз оглянути, що там на болотах коїться. Поговоримо трохи про пропагандистів. Дуже часто ми вмикаємо їх для того, аби розвінчувати якісь фейки, а ми ж знаємо, що буквально весь їхній ефір складається із суцільних фейків. Але останнім часом вони у своїх ефірах якісь не дуже радісні. Не скажу, що вони там після тих трьох днів, що минуло, коли вони мали там Київ взяти, чи що вони там мали, що після того вони були дуже веселі, щиро. Але, принаймні, ось та маска їхня була нап'ялена повсякчас. Ну, а тепер якісь вже трошки посумніли. Ну, давайте оглянемо коротко про українізацію один шматочок і тоді обговоримо. Сказала, давайте відмінимо, не було такої національності. Ты же сказал это. Я сказал, не надо культивировать то, что придумали австро-венгры. 150 лет назад. Я призываю эту тему вообще не трогать. Австро-венгры придумали украинский язык? Нет, ну культивировали они. Придумали да. Они украинский язык? Они не культивировали создание украинского. Они этот язык придумали? Они придумали украинскую культуру? Нет. Зачем брать от меня? Зачем отменять прекрасный, есть певучий, красивый славянский язык? Зачем отменять весь этот пласт нашей культуры? Ну, по-перше, культура ніякая ні ваша, а по-друге, от бачите, вже говорять про українську мову і українців. Я думаю, це такий їхній перший підготовчий етап до Гааги, де вони, можливо, навіть подаватимуть себе як страшних патріотів України. Зараз вони захищають українську мову, потім вони, мабуть, говорити нею почнуть. Ну, коротше, до пісні «Батько наш Бандера» в ефірі російських пропагандистів, я думаю, залишилося зовсім недовго. Це, звісно ж, не нівелює у жодному випадку роботу наших українських сил оборони, тому що саме вони от своїми діями на полі бою, своїми справедливими і такими, від яких захоплюється весь світ, і руйнують, зокрема, усмішки, так, і оті загарбницькі плани, які російські пропагандисти уже рідше і рідше висловлюють у своїх ефірах. Ну, на сам кінець цієї інформаційної години ми закличемо вас допомагати Збройним силам України, тому що вони гаранти нашої з вами безпеки і незалежності нашої країни. Зараз 24-й канал збирає 250 тисяч гривень на зарядні станції для 67-ї окремої механізованої бригади, яка зараз на Бахмутському напрямку перебуває. Зарядні станції – це енергонезалежність. Ми з вами знаємо, наскільки це важливо. Ці зарядні станції дозволять підзаряджати рації, гаджети, дрони, тримати старлінки для того, щоб ефективно і дуже швидко обмінюватися зв'язком. Ви можете долучитися до підтримки, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Заодно подивитися, скільки зборів ми закрили вже з вашою допомогою, а їх насправді багато, їх понад 50. Знову ж таки, нагадаю, що треба 250 тисяч гривень, але з цієї суми з вашою допомогою зібрали вже 62%. Не 62, а аж 62%. Тому донатьте, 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 тому що це не перший, не останній збір. Поки триває війна, до тих пір нашим захисникам і захисницям треба наша допомога. Ну, а ми вам дуже дякуємо за кожну гривню, яку вам вдається надсилати на збори 24-го каналу. Це дуже важливо для нас і ще більш важливо для українських сил оборони, яким ми дуже вдячні за те, що у нас є змога отак з вами в ефірах розмовляти і важливі новини вам повідомляти.